Увага, дівчата! Кажуть, у море просочився сценарій «Пірати Карибського моря 6». Так, у новій частині повернуться всі наші улюблені морські вовки. Джек Горобець, Барбоса і навіть Дейві Джонс зі своєю бородою щупалець. Але цього разу історія буде не про золото чи ром. Пірати дізнаються про нову перлину – як розбагатіти чесно і легально. І ось, серед штормів, блискавок та гармат, вони знаходять таємничий лист із печаткою «Медіус Ворк». На ньому написано «Потрібні опікунки в Німеччині. Все легально, все безкоштовно». З того моменту починається справжня морська битва, бо в «Медіус Ворк» хочуть працювати навіть пірати. Тож поки фільм ще не вийшов і не здійняв бурю в морях, дзвони нам уже сьогодні, бо удача як хвиля, зловиш її тільки раз. Я буду працювати у Medius Work. Тямиш?